Полк Азов. Полк Азов. Полку Азов. Полку Азов. Полку Азов. На фронт повернувся полк Азов. Бійці полку Азов настільки дисципліновані, що ворог боїться їх навіть провокувати. Вмотивованість військовослужбовців чи не найвища серед усіх підрозділів. Хлопці відверто зізнаються, хочуть руху вперед. Сьогоднішнім навчанням дуже задоволений. Полк особливого призначення, який діяв сьогодні на Суходолі, він показав спроможність виконувати завдання, бойові завдання. І це мене дуже тішить. І в мене є впевненість у тому, що ворог тут точно не пройде. А для мене це дуже важливо. Уже в начале ноября 2018 года было окончательно принято решение о том, что в ближайшем будущем Азов вернется на передовую в составе батальонной тактической группы в оперативном подчинении одной из механизированных бригад Вооруженных сил Украины. Это решение было принято начальником генерального штаба при определенной политической ситуации, которая на тот момент сложилась в стране. И, естественно, при нестабильной обстановке на линии фронта, которая была вызвана беспрерывными обстрелами и провокациями со стороны боевиков. Конечно же, это были подходящие условия для того, чтобы вывести на передовую боеспособное и мотивированное подразделение с высоким боевым потенциалом. Командир без подробиць, але він запевнив, що ми з однією з бригад Збройних сил України спільно будемо виконувати завдання в зоні проведення операції Об'єднаних сил. Багато чого ми робили під час цього виїзду вперше. Свою техніку, важку техніку ешелонами не перекидала Національна гвардія, починаючи з розформування першої Національної гвардії України. Грузились ми з особистими речами на Маріупольському ЖД вокзалі. Тобто це не було десь за містом, це було на центральному вокзалі, загрузились і поїхали. А я обычный, блядь, рабочий, который платит налог. Есть экологическое чистое отопление. Гринпіс буде доволен. Никаких нефтепродуктів, пластика. Саме головне, це повітря, того, яке в Маріуполі нема. Да. Чисте повітря. Тобто, в принципі, нормальне повітря. Робоча бригада створена із бійців бойових підрозділів. Працювали понаднормово, спали по 2-3 години, але було зроблено казарма і ще одне приміщення під казарму. З ремонтом сходно. У тебя зажигалки нет? Есть. Соло выходил? Да, похавал. И что там? Вкусно, ну реально вкусно. Единственное, что... Нет, столовая тут классно, далеко только. Угу. Это люди с ума сходят. Это они пленочкой застилают, чтобы потом мусор не сыпал с потолка. Здорово, брат. Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою Твоєю проміниться! Славою Твоєю проміниться! Бо Ти присвятав все життя моє! Туди ми доїхали швидко, нам зробили, я так розумію, що зелений коридор, і ми менш ніж за добу вже були в Чернігові. За 2 дні вже приїхала наша техніка. Расщеплять, заводить, нагревать, но все делается по команде. По прибытию в Гончаровск мы вошли во взаимодействие с 30-й отдельной механизированной бригадой, познакомились с командным составом. Абсолютно все были кадровыми офицерами, с реальным боевым опытом, и у них было чему поучиться. Мы быстро сработались и нашли общий язык. В Гончарівській ми проводили злагодження підрозділів.
Рівень індивідуальної підготовки наших підрозділів, тактичне навчання з бойовою стрільбою відділення ЗОДів ми відпрацювали на нашому пункті постійної дислокації. Там же ми відпрацювали вже ротні тактичні навчання з бойовою стрільбою, батальйонні тактичні навчання з бойовою стрільбою та без неї. Этот год будет реально очень тяжелым для нас. Испытание на прочность. Посмотрим, кто из чего сделан. В первую очередь я хочу пожелать вам, что с какими бы трудностями вы не встретились в этом новом году, вы их должны обязательно преодолеть, не отступать ни шагу назад, всегда оставаться верным себе, своему коллективу и своему подразделению. Слава Україні! Слава нації! Україна! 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 По окончанию боевого слаживания командир бригады оценил высокий уровень боевой подготовки Азова, поблагодарил всех за высокий уровень самоотдачи, отметил, что подразделение хорошо управляемое, действует слаженно и подытожил тем, что мы готовы выполнять боевую задачу на передовой, в чем никто и не сомневался. Да, сразу. Травневе фактично відрізано від інших населених пунктів. Це єдина дорога, і вона постійно прострілюється бойовиками. 2 дні тому випустили кілька протитанкових ракет. На диво ніхто не загинув. Воно залетіло в село, тут упало. Прямо поряд з жилими домами. Це кумулятивне, тобто він безосколковий, воронка велика. Все тут ціле, крім стекол. Центральна вулиця, на якій живе більша частина селян, найнебезпечніша. Бойовики прострілюють її, щойно помітять рух. Мішенню цього разу стала і знімальна група сьогодні. Ну, хорошо, да? Ну, короче, так они и жили. Но вообще здесь тихо. Насколько я помню, в конце января, либо в начале февраля, то есть буквально 2 недели, как мы заехали на позицию, мы заняли позиции и начали держать оборону. У нас был первый успех, первый подтвержденный 200-й у противника, сработала наша пехота. По прибытию в район выполнения боевой задачи мы очень быстро освоились, начали усиленно вести разведку, скрывать переднюю линию обороны противника, выявлять огневые точки, маршруты выдвижения. И уже буквально через несколько дней мы зафиксировали в радиообмене противника обрывки фраз, которые неоднократно звучали нервным голосом, что теперь перед ними стоит Азов. Парни, смотрите внимательно, там перед нами стоит Азов. Сегодня к вам +2. Принял +2. Пусть тогда побыстрее, а то темнеет. Соответственно, он был вооружен снайперской винтовкой. Были все основания полагать, что при возникновении удобного случая он может уничтожить, либо же нанести ранение кому-то из наших побратимов. Первый день мы вели целый день наблюдения за ним. Он пытался маскироваться, но, как оказалось, позже у него это не получилось.
В следующий день мы вышли на ту же самую позицию. Как и ожидалось, противник находился на том же месте. И, собственно, один удачный выстрел закончил его карьеру снайпера. Первое время противник на передовой вел себя достаточно вальяжно и расслабленно, за что очень быстро поплатился. Силами минометов, артиллерии и других огневых средств мы организовывали огневые налеты по живой силе, бронетехнике и фортификационным сооружениям противника, в результате которых он нес безвозвратные потери. Сейчас вот есть много информации о том, что на позиции вернулись националисты Азова, которых раньше до этого отводили там под Киев, какие-то мероприятия они участвовали. Ну, жесткие ребята, да. Сейчас жесткие ребята, они бьют безжалостно, засыпают минами. Бежит, да. Дуралей, блядь. Пошел бы в армию, бронежилет бы выдали. Первым шагом непосредственно в зоне ответственности 3-й роты это было занятие позиций, которые ранее принадлежали українській стороні. Було виявлено кращі місця, де можна розвинути нашу оборону і вийти на нові рубежі, вигідніші для нас. Наша группа разведки сделала одну вылазку, вторую, третью и поняла, что в принципе занятие этой позиции будет выгодно для нас. Була проведена колосальна робота побратимам Волини по розмінуванню. Сама важка робота – це підготувати кинуті, розбиті позиції під своїх бійців. После того, как наши парни туда зашли, началось интенсивное оборудование позиций, раскапывали и нашли остатки бронежилета, остатки человеческие, плюс там сошки от РПК, насколько я помню. Было понятно, что, скорее всего, там были прямые попадания, и поэтому там, вот, предположительно, опять же, Донбасс понес потери и отошел на 150 метров назад. Вот, мы окопались, все было хорошо, сделали себе видеонаблюдение, поставили тепловизоры, сделали все для того, чтобы парни по максимуму могли быть укрытыми. Ранок розпочався з обстрілу нашого розташування незаконними збройними формуваннями. Скоріш за все були пару пристрілочних 82-х мін, а далі вже почала класти ствольна артилерія. Над нашими позициями работает элерон, и как только он взлетает, делает пару кругов, начинается артиллерийский обстрел. Потому что в любой непонятной ситуации летит по элеватору. Блядь, где они? Вот, иди. Я не стреляю. Я не буду стрелять. И мы услышали в рацию радостные крики командира группы о том, что элерон сбит. Мы обрадовались. Буквально после того, как был сбит элерон, пришло еще пару приходов, и все. И обстрел закончился, и после этого очень долгое время артиллерийских обстрелов не было. По крайней мере, обстрелов такой точности. Вот смотри, вон там это все ихнее. Вот мы стреляли. Фу, жарко. Видишь? Вон промка, оно идет полоса, вот то все ихнее, вот там, то, везде они. Вон там блокпост ихний был, я не знаю как сейчас. Видон тут очень хороший, видно вот посадка. В свою очередь, мы сделали неплохую работу, то есть, это видно и по отчетам, и по результатам, то есть, мы регулярно наносили противнику огневое поражение,
Вот, работали инициативно, то есть не было участков, где бы противник нам навязывал свою волю. Если мы говорим о точечной, эффективной работе, когда там есть результат, то давайте тогда говорить там про снайперские группы, как приданные, так и наши. Вот. Это очень хорошо себя показала наша там мини-авиация, наши беспилотники. Вот. Просто, в любом соотношении просто повышая эффективность работы. Потому что эффективность корректировки и так дальше. Потому что сверху всегда корректировать легче, эффективнее и надежнее. Пірат, приціл менше 8, правіше 0011. Частенько приходилося реагувати на звернення цивільних осіб, які бачили у військових єдину надію, що з їхнього огороду виймуть невибухнувший боєприпас, який влучав туди під час чергового обстрілу бойовиків. Тоді ми відволікалися від виконання основних завдань і надавали допомогу місцевому населенню. Тобто знищили ці боєприпаси, чим забезпечили більш-менш хоч в якихось рамках їх комфортне існування в цій зоні. Готовий. Вибух! Земля буде падати. Загострення, суттєве загострення на лінії фронту. Окупанти обстріляли українські позиції з мінометів великого калібру і ствольної артилерії. Один зі снарядів влучив у бліндаж поруч Новолуганського. Общение по рации было очень непонятным, потому что на запрос все ли в порядке, что там у вас, было нажатие тангенты, крики, то есть понимания особого не было. Естественно, мы сразу отправили туда медиков, тоже на безопасном расстоянии, так чтобы они сразу не подъезжали, они были на связи. И по итогу у нас, насколько я помню, там было 9 раненых, в основном это были контузии. И 2, как потом оказалось, погибших. Это Круглый и Максон. За наших побратимів ми відплатимо десятками вбитих. Наших ворогів з цієї сторони. Друг Круглий та друг Максон назавжди залишаться в наших серцях. Готов. Гармата! Да! Сьогоднішній день ми знаходимося в умовах гібридного конфлікту. Тому застосування взагалі зброї, військ, воно носить доволі складний і, скажімо так, високовідповідальний характер. Тому на сьогоднішній день діяти треба по противнику надзвичайно швидко, надзвичайно точно, таким чином, як це технологічно можуть собі дозволити лише країни НАТО. Але з тими засобами, що у нас є, під час нашого чергування на Світлодарці кілька епізодів зафіксовані, вони відомі, скажімо так, керівництву Збройних сил України, коли ми могли діяти як найкращі армії світу. Виконали цілий ряд артилерійських завдань,
в ході якого ми повністю позбавили боєздатності бригадну артилерію противника. Противник вимушений був стягнути на нас всі свої резерви, і, скажімо, це вже був результат, да, тобто ми заслужили авторитет, перш за все, у противника. Общеизвестный факт, что БТГР заехал на позиции Светлодарской дуги в феврале месяце. Наша рота осталась в резерве. Парни были расстроены, но мы все равно это время даром не теряли. У нас было времени на более качественную подготовку личного состава. Нам чуть-чуть досталось полегче, чем было первой роте, потому что они заезжали зимой, снег, грязь и все остальные прелести зимне-весенней кампании. У них было меньше времени на войну, больше времени было на создание быта. У нас получилось, что на создание быта у нас времени ушло меньше, у нас было больше времени на войну, и мы продвинулись очень сильно к противнику близко, для того, чтобы он дальше отошел от домов жилых, где живут гражданские, чтобы по ним меньше прилетало стрелкового оружия и, и тяжелого вооружения в том числе. То есть мы отодвинули где-то метров на 500, на 600 противника от наших позиций. Таке вже колись робили різні армії світу, коли професійні інструктори очолюють зелених новобранців та разом з ними йдуть у зону бойових дій. Ми зайняли позиції, вони центральні були в селищі Травневому. Для нас, як учбового підрозділу, перш за все, це була задача перевірка наших учбових програм, перевірка стандартів, з якими ми користуємося при підготовці бойового поповнення. Тому це було досить необхідно нам. Как мы будем вражину рвать? Зубами! Зубами будем рвать! Гнид таких напали на матушку Украинушку. Не простим им это, не простим. Люся, чужой! Чужой! Рвать! Молодец! Рвать будем их! Где чужой? Все, мы готовы. Гармата! Пострел! Второй заряжай! Все, Оскол, мы добиваем одной. Ноги осторожно. Да-да-да. Мы добиваем одной гарматы. Важен тот факт, что в ходе одной из артдуэлей мы выявили вражескую радиолокационную станцию контрбатарейной борьбы «Зоопарк-1», которая стоит исключительно на вооружении регулярных войск Российской Федерации, что в очередной раз свидетельствует о присутствии российских войск на Донбассе. В ходе артдуэли вражеская радиолокационная станция была подбита. Такої техніки на Донбасі не було ніколи, навіть у Радянському Союзі. Він потребує дуже кваліфікованого обслуговування, дуже кваліфікованих операторів, тому просто так шахтер такий складний комплекс не може використовувати. Із 25-річним бійцем полку «Азов» попрощалися у Дніпрі. Нацгвардієць Роман Романенко на позивний «Біч» загинув 10 серпня на Світлодарській дузі під час виконання бойового завдання. Сначала думали, что это обстрел, что противник нас заметил и начал обстреливать из тяжелых минометов. Выбежали на вершину холма, мы поняли, что это миновзрывное, но пока еще не знали, что. Выбежали на вершину, осмотрелись, увидели тело Бича, увидели, что ранения, травмы несовместимы с жизнью, боевой до мозга костей, то есть никогда не боялся выполнения никаких самых опасных заданий. От службы, от войны его не отвлекали абсолютно никакие вопросы, то есть все какие-то материальные там аспекты были для него чужды.
Якщо є зброя, її треба використовувати. Якщо ворог не використовує, чому ми маємо вдавати з себе таких ось білих пухнастих, не давати адекватну відповідь? Посмотрю это никуда. Нашей пехоте низкий поклон. Довольно длительный срок, невзирая на жару и холод, они мужественно держали оборону. Постоянно прокапывались вперед под вражеским огнем, обустраивали новые опорные пункты, постоянно пытались улучшить тактическое положение. Це лопата, яка вже до нас потрапила в останні дні роботи. Найкращий друг піхоти. Що я думаю? Що? Я заряджав, поки ви так говорили. Я ж на пеці. Що мені? Ти працюєш разом з утьосом. Якщо почуєш, що замовкне друга петля, починаєш роботи. Ух, щас це що? Пошли, Жан-Поль, занесеш мені туди калаб. Воно лежить на бруствере. Когда мы получили приказ о захвате куста, то операция была спланирована, что захват будет происходить по методике Первой мировой войны, копкой окопов. Инженерная служба начала вести подрывы для рыхления грунта и создавания шурфов. Було вирішено зробити атаку по цій позиції. Так сказати, провірити її на міцність. Було відпрацьовано сюди приблизно 2-3 міни. Отримали пряме влучання. Ось зараз ми знаходимося в цьому бліндажі, і ось саме над нами є отвір. Саме сюди було влучання однієї з міни. Саме тут і був епіцентр розриву. Ми бачимо ось ці всі дирки, сюди її прилетіло. Тут вони втратили 3 бійця, 3 загиблими і 1 пораненим. Це було ранок 7 травня. Після цього є чітка інформація, вони почали покидати цю позицію. З'являлись сюди тільки для спостереження, відпрацювання, для прострілу, деморалізації і проявити себе, що вони тут є. Після цього після 7 травня противник зрозумів, що вони на цій позиції не утримуються. Вони чітко зрозуміли наші наміри. Эта позиция в нашей местности, это преобладающая высота. И когда там находился противник, то он оказывал на нас давление. Когда противник был выбит минометным и стрелковым огнем и понес там тяжелые потери, то было принято решение занять эту высоту, и в результате, когда мы ее заняли, мы теперь получили возможность оказывать сильное стрелковое давление на ряд позиций, и тем более мы теперь можем вести бой не только во фронтальном, но и во фланговых направлениях. Цілу ворожу групу ліквідували бійці полку Азов на передовій минулої ночі на околицях Зайцево, що за крок від міської смуги окупованої нині Горлівки. Одного з бойовиків живим хлопці захопили в полон.
В ходе проведения операции 5 боевиков было ликвидировано и 1 взят в плен. Вся разведгруппа продемонстрировала высокий уровень профессионализма и была представлена государственным наградам. Железный позывной вот этот, я знаю точно, что он этот. Позывной России. Позывной Железный. А он вас курирует? Нет. Нет? А кого? 3-й батальон, 3-й этот, как его, 3-й МСБ. А где 3-й стоит? Тоже в Горловке. Ну, вот тут мы живем в данный момент. Это единственный блиндаж, в котором есть пока только хоть одно накрытие. Так как мы тут всего неделю, то это строили не мы его просто достраиваем. Ну да, ближайших их позиций 450-500 метров, там плюс-минус, где-то так. Днем в основном их не видно и не слышно. А от ночі можна услышати. Стало відомо ім'я армійця, якого вбив снайпер цієї ночі. Едуарду Шахову з позивним «Шах» було 26. Родом він із Херсонщини. Тривалий час жив на Донбасі. На фронт пішов влітку 2015-го добровольцем. Сьогодні його життя обірвала ворожа куля біля Світлодарської дуги. Общительный спортсмен, не пил, не курил, все время бегал. И он все время куда-то торопился. Вот у него манера движения, что очень быстрая. Был хороший спортсмен, хороший воин был. И как медик был очень достойный ротный медик. Его полк не раз привлекал к инструкторские работы с личным составом. И в роте, естественно, он занимался медициной на очень высоком уровне. Смерть, конечно, это было большое потрясение для всей роты. И был очень достоин воин. И то есть это большая утрата для меня, как для командира, как для подразделения. Вогонь! Вогонь! Землі, і в кожного зброя була за плечами. І у кожного смуток і біль на чолі. І у кожного зброя була за плечами. І у кожного смуток і біль на чолі. І смуток за всю Україну. За спалені хати, за зрубаний сад. За ту пісню, що чути колись солов'їну. Але їм вже не було дороги назад. За ту пісню, що чути колись солов'їну. Але їм вже не було дороги назад. Дорога назад – це неволя, а ховатися в лісі не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю України своєї, ми вірні сини. Підемо вперед і здобудемо волю
Слава Україні! За 6 років ми, як підрозділ, пройшли величезний шлях. Від декількох десятків хлопців з палицями, які приїхали захищати захоплений сепарами Маріуполь, до одного з найпрофесійніших підрозділів України, а можливо і світу. Вихід на Світлодарську дугу, я думаю, ще раз підкреслив, що Азов тепер бере не тільки ідейністю і нарваністю, але бере професіоналізмом. Хоча і ідейність нікуди не поділася. Зараз іде дуже багато, точиться дискусій про те, що яким чином нам повертати назад Донбас і чи взагалі потрібно його повертати. Хтось пропонує мирний шлях, хтось пропонує посередництво західних країн, хтось пропонує капітуляцію або угоду, або часткову амністію для сепаратистів і так далі і тому подібне. Є багато варіантів і багато шляхів. Мені здається, що вихід на Світлодарку чітко показав найефективніший, найпряміший, найкоротший шлях до повернення Донбасу. Це шлях перемоги. Азов втратив 4 бойових товаришів, 4 наших братів, 4 наших друзів. Але за цей час, за час виходу, Азов знищив 30 бойовиків, захопив одного в полон, пошкодив РЛС «Зоопарк», знищив 8 одиниць бронетехніки. Немає жодних сил, які б витримували втрати 1 до 8. І якщо б вся Україна показувала зараз ефективність Азову, то я думаю, що переконаний, що війна була б уже давно закінчена. Найкоротший шлях – це шлях бути ефективними, професіональними, ідейними, мотивованими. Це шлях перемоги. Якщо б політиканство пішло геть і дало можливість солдату працювати на його важкій роботі, то я думаю, що знов-таки Донбас давним-давно був би уже наш. Шлях перемоги – це не шлях афекту, зриву і так далі. Це шлях надзвичайно довгий. Це шлях щоденної, постійної, мовчазної, фанатичної праці над самим собою. Праці на полігоні, праці на фронті, праці в бою. Це постійне самовдосконалення. Азов – приклад, безумовно, такого самовдосконалення, починаючи від командиру, всіх офіцерів і, безумовно, сержантів і рядових бійців. Я бачу Світлодарку переможним виходом, але це ще не остаточна перемога в війні. Світлодарка для нас – це, безумовно, героїчна віха на довгому шляху до остаточної перемоги. Я певен, що ми, як Азов, пройдемо наш азовський шлях. Ми, як Україна, пройдемо шлях до української перемоги. І ми завжди будемо попереду, бо майбутнє належить нам. Азов, струнка! Слава Україні! Героям слава! По-перше, я хочу подякувати кожному з вас та привітати з поверненням на пункт постійної дислокації. Хочу подякувати кожному з вас за ваш безцінний внесок у боротьбу за незалежність нашої держави. 8 місяців на передовій ми з вами писали історію. Мужньо тримали оборону. Рішуче знищували ворога та впевнено просувалися вперед. Ми повернули Азову бойову славу. Своїм власним прикладом ми надихнули українську армію на нові здобуття та перемоги. А найголовніше, ми змусили ворога відступати назад. Сьогодні я з гордістю можу сказати, що Азов готовий протистояти будь-якому противнику, у будь-якому місці, у будь-який час. Я дякую всім вам, хто в цей час був поруч. Я ніколи цього не забуду.